Владико й Господи Ісусе Христе, Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, ноги бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Наш же Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Марка. Сказав Господь: «Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, той її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто отже буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами». І сказав їм: «Істину кажу вам, є деякі з тут присутніх, що не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде в могутності». У сьогоднішньому Євангелії відкриваємо для себе дві правди. Перша – це та, яка є головною метою нашого життя, нашого покликання. Ісус напевно прийде, з Ісусом напевно зустрінемося, і Він напевно прийде в почеті святих та ангелів, прийде, щоб воздати кожному з нас за наші вчинки. Отже, ця правда, вона відкриває головну мету нашого життя. Живемо, щоб приготуватися, і тому смерть – це є тільки інша дорога, яку потрібно взяти, якою потрібно пройти. І друга правда, яку Ісус нам розкриває вже від самого початку цього євангельського уривку, що наш шлях тут на землі – це є шлях наслідування Христа, нести хрест у щоденному житті. Коли хто хоче йти за мною, хай відречеться себе самого. Тобто своєї волі, своїх забаганок, але хай бачить своє життя, тобто змінити погляд на своє життя. Це не є самореалізація, це не є самоудосконалення, це не є шукання власного успіху, але це є жити для Христа, наслідувати Ісуса, і в цьому житті наслідуванні побачити весь світ, побачити тих, хто є поруч нас, побачити як братів спільної дороги, статися, власне, співбратом, вміти співвідчувати, але тому що сам іду і несу хрест за Ісусом, отже бачу тих, котрі є поруч мене, як ті, котрі несуть свій хрест або тягнуть свій хрест за Ісусом. В сьогоднішньому запитанні Ісус нас запитує: чи справді думаєш про твоє спасіння? Він спасіння нам дарував. І отже запитання є, чи Він нам його неначе подарував там на хресті, на цьому жертівнику, до якого Він був прибитий, дав себе нам неначе причастя. А отже тепер запитання до кожного з нас. Що робиш із цим даром? Чи хочеш спасти свою душу, своє життя? Що робиш із цим, спасінням? Тобто заради кого або заради чого витрачаєш твою силу, твій розум, твій ум? Неодноразово бачили, як людина в ім'я своєї самодосконалості намагається показати, що є краще над іншою, не дивлячись на наслідки, які може приносити такий її вчинок. Ісус сьогодні показує навпаки. Скоро служиш Євангелії, скоро служиш добрій новині про Царство Боже. Несеш твій хрест. Ти бачиш також і інших, тим, котрим потрібно благовістити Слово, чи нашими вчинками, чи ділами, підтримати.
але ти бачиш їх також як співбратів, ті, котрі несуть, ті, котрі несемо спільний хрест нашої людської долі. Ось що означає для нас побачити Царство Боже, побачити братів і сестер, які так само, як і ми, в ім'я Ісуса Христа, віддають своє життя, бо так навчилися від Ісуса, за інших. Господи Ісусе, дякуємо Тобі за ці щедрі Твої лекції, які говориш нам із Твого, промовляєш до нас із Твого Христа. Навчи також і нас любити аж по хрест, з вірністю служити, вміти терпіти також з любові до Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.